Сережа. Ні. Саша, Саша. Саша. Був, був, поїхав вчора. Був в Остер. Був, так. А. Був. Вони вже сам сіли. Я давно його не пам'ятаю, не бачив. Вже Павлік. Ще малі були, та й були. Павліка ви ще маленько бачили. А тепер вже Павлік. Поверістав. Марінка вже ж, невеста вже. Що ж з мужем була теж Маріна. Ой, які це мої дорогі оці. Тепер я припадаю, припадаю. Беріть мене тут до себе. Так. Да, у Субір, у Субір. Освободимо ящики, пороздаємо, потім буде місце. Зараз нема куди взяти. Ага, правильно. Да, да. Дійсніше треба. А це я не хочу. Мы с Сашей приезжали сюда тогда и приехали, жарко было, она отдыхала. И потом, так как она взахалась, откуда гости, тогда она все помнила. Да. Саша приезжал, мы, кажется, с сестрами еще тут были. Приезжали мы. А тогда я ничего не понял. Ну, добре, тогда так себе. Оставайся, бабка, тут все. Вам не вигодно, хай буде й так все. Я взял на себе этот подвиг. Да, да.